Як просувається процес створення Державного бюро розслідувань і які зміни потрібно внести, аби цей орган запрацював ефективно вже в цьому році? З якими проблемами стикаються мешканці на прифронтових територіях і як живуть селища, нещодавно повернуті під контроль України? Джаз у міжнародному форматі. Чи є комерційно успішною музика цього жанру? Про ці важливі та актуальні теми впродовж години прямого ефіру – це програма «Важливо про». Вітаю вас! Нагадую, що працюємо з вами у прямому ефірі. До нашої студії можна телефонувати за номером 0800 50 13 66 і ставити ті запитання, які цікавлять саме вас з приводу тих тем, які ми вже сьогодні проанонсували. Перша тема – це створення Державного бюро розслідувань. Ми вітаємо гостя. Це Євген Крапивін, експерт групи з реформування органів правопорядку реанімаційного пакету реформ. Ви відстежуєте цей процес і вже досить давно. І, як ми пам'ятаємо, раніше керівник цього відомства Роман Труба заявляв про те, що вже з 1 вересня розпочнуться перші розслідування. Але давайте сьогодні зазирнемо в цей процес, власне, що там відбувається і на якому етапі наразі перебуває створення цієї інституції. Да, тобто вже через 3 місяці має ДБР нарешті запрацювати. Тобто зараз він існує як юридична особа, в нього є керівництво, в нього навіть з'явилось нещодавне приміщення, але поки що там немає людей, які могли прослідувати злочини. І, в принципі, зараз основний етап формування – це проведення конкурсів. Тобто зараз тривають вже не перший місяць конкурси. В принципі, це 3 паралельні процеси. Зазвичай їх так дуже узагальнюють в один, але там є один процес, який стосується керівних посад, бо там зовнішня комісія, яка складається з політиків, яка обирала Роману Трубу, його заступників. Представники від президента, від Верховної Ради і від Кабінету міністрів. Там якраз от 27 посад оголошено конкурси, а всього їх там 160, інші не оголошені. Але, в принципі, ДБР так налаштоване, що достатньо там керівників територіальних органів, ну, і головне, щоб там було кому керувати процесом досудового розслідування, ну, якби якось запрацюємо, потім доберемо. Другий процес – це центральний апарат, це ті, хто будуть працювати в Києві. Там найдалі просунувся конкурс, було зібрано всі документи. Зараз почали вже тестування у кандидатів. І його потім було навіть подовжено свого часу. Так, та, це і зменшено кваліфікаційні вимоги. Так, і зараз от їх нарешті зібрали. Зараз вже люди пройшли тести на знання законодавства, ну, почали проходити точніше. Далі буде поліграф, буде співбесіди з комісіями, ну, але вже якби перейшли до наступного етапу. І є ще регіони. Є 455 посад у регіонах, це 7 територіальних управлінь, причому в невеликих містах, наприклад, в Миколаєві, наприклад, в Полтаві там, і так далі. І туди зараз тільки приймають документи, поки що там тестів не почалось, наступних тестів не почалось. Тобто, по прогнозам самого ДБР, за рахунок оцих 3 конкурсних комісій, бо кожен, кого я назвав, да, там різні комісії, вони впораються, да, і станом 1 вересня будуть ще люди, які приймуть на себе нові справи, да, старі буде дорозслідувати прокуратура, і нові справи буде вже кому розслідувати. Чи буде це так? Ну, ми всі сподіваємось, тому що, в принципі, логістично це може передбачити тільки саме керівництво, да, яке там повністю розраховувало цей конкурс. Бо, в принципі, так, з зовнішньої точки зору є такі проблеми, наприклад, чому поліграф – це другий етап, да, коли це доволі дорогий етап, доволі розтягнутий в часі. І для чого там всім кандидатам проходити поліграф, коли нехай будуть там результати тестів, результати співбесід, а далі вже буде якісь рейтингові оцінки, і кращих кандидатів, да, вже будуть тоді просити пройти поліграф, там вже якби це буде заключним етапом. Але в законі є оці інші етапи, інша хронологія, і це зараз теж такий предмет нарікань, предмет обговорення з боку конкурсних комісій. Ну, але знову ж таки, це деталі, тобто якщо навіть вони не встигнуть на 1 вересня, то, скоріш за все, це буде відтерміновано там, на 1 грудня або 1 січня. Але так чи інакше, якогось колапсу повного, що політики прийдуть і повністю зруйнують запис цього органу, вже явно не відбудеться. Не відбудеться. Тобто, рано чи пізно він запрацює. Наскільки цей процес наразі є заполітизованим, принаймні, що стосується тих кандидатів, якими займається зовнішня комісія?
Да, тобто на рядові посади, в принципі, питань немає, тому що там переважно йдуть люди або взагалі з університетських лав, за якими немає там жодних якихось негативних бекграундів, да, або люди, які там недовгий час працювали на посадах слідчих оперативних підрозділів, і там, знову ж таки, питання виникають доволі рідко. Але от керівні посади, тобто, по суті, той, хто буде управляти цим відомством, там дуже багато кандидатів, які мають якусь сумнівну репутацію, ну, які працюють там десь в прокуратурі або в поліції, там на якихось хлібних, так би мовити, позиціях, там, не знаю, захист економіки і так далі, той, хто там на бізнес наїжджав. І це проблема, що таких кандидатів дуже багато один, а проблема два, що їх буде відбирати якраз оця зовнішня комісія. Чому вона зовнішня? Тому що вона сформована якраз радою, президентом, там переважно політики, причому, що там до них є багато питань до їх власної репутації, хоча й закон вимагає, щоб вони там мали певну бездоганну репутацію в суспільстві, але є там люди, наприклад, Євген Дейдей, який, ну, там у багатьох людей виникає безліч питань щодо його там моральних якостей. І низка розслідувань журналістських, ми пам'ятаємо, щодо його професійної діяльності. І виходить, що одна група політиків обирає подібних, да, собі на ці посади, і ніхто не може в цей процес втрутитись. Ні Роман Труба, ні там науково-консультативна рада, конкурсні комісії внутрішні, ні там громадські експерти з боку. Ніхто. Тобто це буде рішення комісії, якщо візьмуть на роботу, то доведеться з людиною працювати. Звісно, якщо вона там вчинить дисциплінарне правопорушення або тим паче кримінальне, то будуть певні реакції. Ну, але знову ж таки, з цим є величезні питання, бо ми знаємо, скільки у нас негідних кадрів працює там в прокуратурі або в Міністерстві внутрішніх справ. Тобто, да, оце зараз найбільша проблема, і її вже давно насправді хочуть вирішити ще з осені, да, з того року, коли є один зі законопроєктів, да, про який ми, думаю, ще будемо говорити, і там є норма, яка усуває зовнішню комісію від цих процесів, да, повністю перекладає на внутрішню комісію, яка сформована все-таки з частково представників ДБР, частково громадськості, причому в набагато більш прозорий спосіб, і яка вже, в принципі, ну, якби певний час працює, і до неї немає жодних питань. Але, на жаль, наскільки мені відомо, немає на це, от, як у нас кажуть, політичної волі. Тобто є певні інтереси у людей, які пов'язані з зовнішньою комісією, да, тобто в певному ручному управлінні запускати правильних людей в ДБР. І зараз навіть комітет, правоохоронний комітет Кожем'якіна Верховної Ради, він не пропускає цю зміну, да, вона навіть не зайде в Раду під час голосування у тих законопроєктах, які комітет схвалить. Ну, тобто у нас процедура, що законопроєкт реєструється, потім комітет як профільний орган, потім в Раду. І воно помре, по суті, да, ця правка буде прибрана ще на етапі комітету. Навіть депутати її не зможуть проголосувати. Можливо, це можна зробити з голосу, але знову ж таки, тоді, коли буде ставитись на підтвердження, навряд чи будуть знайдені голоси, тому що оця конкурсна комісія, знову ж таки, про яку ми багато вже говоримо, а вона сформована за певними, знову ж таки, політичними квотами. І більшість з фракцій в Раді, вони мають свої інтереси, і навряд чи вони її приберуть з процесу конкурсних відборів. Знову ж таки, цю проблему розуміють якесь вузьке коло там спеціалістів, вузьке коло там юристів або там адвокатів, які будуть з ДБР так чи інакше працювати, але дуже складно політикам пояснювати, що є якась зовнішня комісія, є внутрішня комісія, та створена в такий порядок, та в такий. Да, що це взагалі різні речі. І вони по-різному взагалі працюють. І, до речі, директор бюро Роман Труба теж одним із найпріоритетніших напрямків своєї діяльності свого відомства називає розслідування фактів порушення прав людини під час роботи правоохоронних органів. Які ще, давайте нагадаємо нашим глядачам, які ще напрямки будуть підпорядковані саме до цього відомства, і чому, власне, дуже важливо зараз відстежувати, хто в ньому буде працювати? Ну, Державне бюро розслідувань – це унікальний орган. Чому? Тому що все, що раніше розслідувало прокуратуру, прокуратура переходить до нього. Тобто це всі злочини, так би мовити, чиновників, це, наприклад, там, голів адміністрації місцевих і так далі. Це всі злочини суддів, це всі злочини правоохоронців, тобто і поліцейських, і СБУшників, і НАБУшників, і там податкових міліціонерів, і це військові злочини, тобто злочини проти порядку несення військової служби, тобто вчинені військовослужбовців. Те, чим зараз займається Анатолій Матіо з військової прокуратури. Хоча з ним окрема історія, він не взагалі хоче віддавати окреме відомство. Його колеги зареєстрували законопроект про державне
набору військової юстиції, яка якраз передбачає забрати це у ДБР. Але наскільки це взагалі наразі актуально і наскільки це може бути вмотивовано? Ну, думаю, що до виборів Верховна Рада взагалі не здатна якусь таку велику реформу ухвалити. Тобто зараз є два от нові правоохоронні органи. У нас не закінчився цей час, коли ми постійно щось нове створюємо. У нас є Національне бюро фінансової безпеки, яке замінить податкову міліцію. І у нас є оце Державне бюро військової юстиції. І, на мій погляд, жоден з них не буде ухвалений в цілому. Да? Тобто в першому читанні можливо. Але так, щоб повністю він був створений і так далі. Ну, досвід показує, що от, за останній рік процес роботи, да, Рада просто на це не спроможна. Неможливо знайти голосів, тому що абсолютно по-іншому будується комунікація. Але одразу одразу після виборів або там в невеликий проміжок до них, хоча рідше, да, це все можливо. Да? Тобто може вистрілити і те, і інше. Але знову ж таки, ми розуміємо, що найближчі півтора роки ДБР буде працювати саме в такій підслідності. Тобто і злочини проти порядку несення військової служби, ну і всіх, кого ми перерахували, правоохоронці, судді, чиновники і так далі. Тобто, по суті, на відміну від того самого антикорупційного бюро, яке розслідує виключно топ-корупцію, тобто, коли там або посада висока, або сума там хабаря, наприклад, більше ніж 750 тисяч гривень. Да? Тобто це реально висока корупція, а то все інше, те, що нижче, не дотягує, да, буде розслідувати знову ж таки ДБР. В якомусь сенсі він теж буде займатися антикорупцією, да, що багатьох непокоїть. Тому що якщо не дотягує там хабару поліцейського там на суму 750 тисяч гривень, то це вже автоматом переходить до Державного бюро розслідувань. Тому що поліцейський це правоохоронець, це по суб'єкту йде підслідність. Ну тобто, знову ж таки, це контролер за контролерами. Як прийнято, да, говорити в медіа. Справи Майдану. Ще одне важливе питання. Багато експертів наголошують на тому, що можуть бути відтерміновані і у зв'язку з тим, що поки створюється ДБР, на повну чи не на повну силу запрацює ця інституція, що поки невідомо, в які терміни також. Тобто, так, сподіваємося, що з 1 вересня, але можуть бути різні варіанти, власне. Чи може вплинути дійсно це створення на справи Майдану? В принципі, в нинішній редакції законодавства жодним чином воно не вплине. Тобто ДБР буде розслідувати виключно нові справи, тобто ті, які внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань після 1 вересня 2018 року. Зараз є певні законодавчі ініціативи, щоб якимось чином поширити його на попередні справи або зробити можливість голові ДБР в ручному режимі там забрати якісь справи, які він вважає за потрібні, але поки що всього цього немає. Тобто все, що раніше розслідував Горбатюк зі своїм департаментом Генеральної прокуратури, він буде розслідувати до кінця. Тобто нема там жодних перехідних строків. А з іншого боку, у нас завжди залишається така Генеральна прокуратура, яка має можливість в ручному режимі передавати будь-які провадження з підслідності одного органу в інший. Тільки під це правило не підпадає НАБУ, тому що на НАБУ там спеціально прописано правило, що в нього не можна забирати провадження. Тобто кинути там з СБУ в поліцію, з поліції там в ДБР, наприклад, це там одним розчерком пера генерального прокурора можна зробити і його заступників, а там, якщо справи невеликі, то навіть там регіональних прокуратур. Тобто, в принципі, може бути таке, що якимось чином будуть там говорити про передання частини справ Майдану до ДБР, але скоріше за все ні, тому що знову ж таки керівництво нинішнє ДБР, Роман Труба, його там перший заступник, вони всі налаштовані на те, що вони не будуть брати кейси старих років, нехай їх дорозслідують ті кадри, які розслідували. Ну і це цілком логічно, тому що в принципі, що таке кримінальне провадження, коли воно йде роками, то кожна зміна прокурора або там судді, якщо воно зайшло в суд, тягне за собою, да, постійно перегляд самого початку. Як мінімум тягне цей час. Да, і взагалі це абсолютно правильно, коли там один слідчий, один прокурор ведуть цю справу постійно, тому що вони тримають на контролі і вони, що найголовніше, несуть, по суті, відповідальність за результати цього розслідування. У нас, звісно, є там схема, як призначаються групи прокурорів, там по 8 на одне провадження, потім вони міняються там по абсолютно хаотичному принципу, ну, але в цілому результати досудового розслідування – це відповідальність людей, які розслідували, прокурора, який наглядав, і тому які мали кидати це з органу в орган закінчити. Це не раціонально.
Одне з важливих питань також, власне, законодавчі зміни, які потрібно внести наразі. По-перше, в які терміни це необхідно зробити? Ми знаємо, що скоро вже будуть канікули у Верховній Раді України. І чи важливо ці зміни встигнути ухвалити ще до канікул, чи, власне, є час потім? Ну, є, насправді, багато змін. Тобто, там було 3 законопроекти, про них багато говорили. Але, по суті, там є не так багато змін, головних. Да? Тобто, є оця зовнішня комісія, яку ми згадували. Є, наприклад, там посада уповноваженого, тому що в законі немає цієї посади. І зараз, по суті, немає конкурсів на посади оперативних працівників. Тобто, їх можна, в принципі, оголосити, але тоді в них буде зарплата, як у держслужбовців, без жодних доплат. Ну, тобто, там 2-3-4 тисячі гривень, що, якби, немає сенсу там на нормальну зарплату слідчого ДБР. Точно не вмотивує кандидатів. Да, 34 тисячі гривень. Ну, там така певна система. Є питання там спеціальних звань, тому що, знову ж таки, люди, які працювали на посадах слідчих і оперативних працівників, вони не хочуть йти в повністю цивільні органи, вони хочуть там зберегти за собою спеціальні звання. Є дуже складне питання там територіальних органів, тому що зараз абсолютно хаотично. Один законопроект пропонує перенести з маленьких міст у великі, інший назад, ну, тобто там з Миколаєва в Одесу, з Полтави в Харків. Причому дві абсолютно різні тези, і обидві обґрунтовані. Одна те, що у великих містах все давно корупційно, вони контролюються з Києва, і там якби не можна створювати ДБР, який погрязне, да, там, в нинішній системі там прокуратури, поліції і так далі. Ну, умовно, там Труханов буде керувати ДБРом в Одесі, а Кернукс у Харкові. А з іншого боку, в маленьких містах, да, якщо ми там про децентралізацію і перенесемо які міста, то в маленьких містах, по суті, ще більше корупція. Да? І яка з тих версій правильна, ніхто не знає. Але той факт, що якщо зміни ухвалять і вони будуть перенесені з там, знову ж таки, з Миколаєва до Одеси, з Полтави до Харкова, то що тоді робити з тими конкурсами? Тобто людина йшла працювати в одне місто, тепер її переводять в інше місто. Ну, тобто це, окрім плутанини, нічого хорошого не принесе. Тому зараз от є зміни, вони комітетом допрацьовуються. А є, по суті, 2 законопроекти. Один вже в першому читанні ухвалений, другий – ні. І по прогнозам там людей, які вміють там порахувати, да, голоси, розстановку сил в парламенті, в принципі, перший з них, там 5095-д, це комітетський, там Микола Паламарчука, законопроект, він буде ухвалений. Тобто ми отримуємо цих уповноважених, ми отримуємо спеціальні звання, ми там отримуємо ще декілька норм, там, наприклад, щодо дисциплінарної відповідальності. Але ні зовнішніх комісій, ні там власної прослушки, якої там і в НАБУ немає, але всі. До речі, теж важливий пункт. Да, в ДБР її теж пропонували, її не буде, якби, і це у нас. І це вже остаточно. Ну, все може змінитися, як і з НАБУ, але по суті, от, можна сказати, поки НАБУ її не отримає, то в ДБР та сама історія, тому що до НАБУ якось ще звикли вже, а до ДБР зовсім. Ну, але тобто, ж це створює ризик того, що потрібно буде Державному бюро розслідування звертатися до інших правоохоронних органів за певними функціями. І знову ж таки, так це може вплинути на якість розслідування. Да, абсолютно правильно. Причому звертатися до поліції або ДСБУ. І, наприклад, в НАБУ ми всі вважаємо, що це проблема, але там Артем Ситник, наприклад, він говорить, що це не проблема, що його все влаштовує, вони вчасно реагують і так далі. Тому тут якісь такі от публічна комунікація, да, така, що люди абсолютно по-різному це сприймають. Але от щодо ДБР, просто люди, які ухвалюють рішення в комітеті, люди, які ухвалюють рішення в парламенті, це переважно вихідці з старих правоохоронних органів, тобто які там працювали в 90-х роках, Служби безпеки, органи внутрішніх справ, і вони дуже консервативно налаштовані до самостійного прослуховування. Тобто вони за те, щоб залишалася ця система, що по там нетяжким слухає поліція, по тяжким, особливо тяжким, виключно Служба безпеки. Ну, тому що, знову ж таки, це Служба безпеки. Так що в таких умовах ми тут не можемо якісь елементарні зміни до КПК провести, які б там адвокати дали більше можливостей для захисту, а уж точно якась там прослушка для нового органу, який формується і не підконтрольний їм, ну, цього, якби, я думаю, що не буде. Тому от про законопроекти ми отримаємо ті точкові зміни, які, по суті, необхідні для запуску ДБР, але, в принципі, от, проблема в комісії, найбільше зовнішні комісії, що, да, на керівних посадах можуть опинитися люди, які там просто сиділи раніше на корупційних потоках в прокуратурі, а вони переходять там в цей орган. Ну, і, знову ж таки, якихось реально потрібних речей, як та сама прослушка, ми не отримаємо. Хоча, ну, це не говорить, що ДБР там буде абсолютно неефективним, ну, але це
А орган, який там з самого початку не матиме всього того арсеналу засобів, які він би міг мати. Тому що, знову ж таки, от НАБУ ми завжди забуваємо, що це от топ-корупція. Топ-корупція – це там 100, максимум 150 осіб в державі. Тобто тому в НАБУ там не так багато проваджень. Їх там багато з них журналісти там знають повністю по прізвищам. А ДБР – це все-таки тисячі, навіть десятки тисяч. Скільки в нас суддів, скільки в нас тільки поліцейських там 130 тисяч. Да. Тобто, останнє запитання, коротенько. Власне, якщо намагатися спрогнозувати, ось 1 вересня, так, і наскільки цей орган може вже бути на станом на 1 вересня, станом на осінь, дійсно сформованим, і в якому сенсі він зможе вже працювати, наскільки масштабно, наскільки в повну силу? Ну, тут два варіанти. Або він не буде сформований, або не до кінця, і Рада встигне проголосувати за відтермінування. Такі пропозиції є. Ну, там, на 1 січня, наприклад. Або він все-таки запрацює, але в ньому буде там некомплект відсотків 30, тобто там 70 наберуть, 30 – ні. І він просто там, відповідно, нареєструє проваджень, тому що вони всі будуть вже автоматично на нього заходити. І далі, оскільки в нас строки досудового розслідування там мінімум 2 місяці, а далі 6 і так далі, то просто певний час якісь там провадження будуть розслідуватись, по якимось будуть зроблені першочергові дії, і воно якби заморожено там на якийсь час, поки не наберуть достатньо кадрів. І поступово буде докомплектація кадрів. Так, да, і в принципі від цього там сильно розслідування не постраждає. Тобто така ситуація можлива. Тому цілком реально, що запрацює, бо буде відтерміновано, але знову ж таки в найближчі там півроку, рік ми все-таки отримаємо працюючий ДБР і прокуратура там через 2 роки ще дорозслідує нарешті старі провадження, і ми забудемо про слідчих прокуратури назавжди. Дякуємо вам за аналіз, за оцінку і за прогнози. Будемо, звісно, відстежувати, як розвиватиметься цей процес далі. Євген Крапивін, експерт групи з реформування органів правопорядку реанімаційного пакету реформ, був гостем нашої студії прямого ефіру програми «Важливо про». Зараз ми подивимося анонси, після чого повернемося до цієї студії вже з новою гостею. Дочекайтеся.